Вітаю, в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. У палатах інфекційного відділення Тернопільської лікарні швидкої допомоги, де прийматимуть хворих на коронавірус, реконструювали систему подачі кисню. На це витратили 106 731 гривню з міського бюджету, розповів директор медзакладу Ярослав Чайківський. За його словами, в лікарні встановили шафу для зберігання кисневих балонів, систему редукторів, лінію транспортування кисню в палати і розводку до кожного ліжка. Це шафа для зберігання кисневих балонів. Ось по цьому киснепроводу транспортується кисень до палат. За словами директора Тернопільської лікарні швидкої допомоги Ярослава Чайківського, систему подачі кисню монтували 3 дні працівники фірми-підрядника зі Львова. Система подачі кисню, вона використовується в тих випадках, коли у хворих з коронавірусом розвивається пневмонія. Важка форма, і коли хворі не можуть самостійно дихати, вони потребують допоміжної вентиляції легень з подачею кисню. В інфекційному відділенні встановили 6 редукторів у боксах та у палаті інтенсивної терапії, розповідає Ярослав Чайківський. За його словами, обладнання регулює тиск кисню в системі і допомагає забезпечувати хворого штучною вентиляцією легень. Якщо у хворого буде підозра на коронавірус, він буде госпіталізований саме у ці боксовані палати інфекційного відділення, які вже готові повністю до прийому хворих із коронавірусом. На сьогодні на Тернопільщині жодного випадку на захворювання на коронавірус не зафіксували, каже Ярослав Чайківський. Марія Котенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Щоб запобігти поширенню коронавірусу на Тернопільщині, змінили дату прощі реліквії тернового вінка Ісуса Христа. Про це повідомив архієпископ і митрополит Тернопільсько-Зборівської Василій Семенюк. Коли відбудеться проща, наразі невідомо, каже Василій Семенюк. На засіданні Ради церков області виконувачка обов'язків керівника обласного лабораторного центру Оксана Чайчук розповіла представникам конфесії Тернопільщини, які заходи профілактики можна запровадити в церквах. Ну, рекомендували вести такі, довести до розуміння, до свідомості парафіян суто заходи, які би могли запобігти поширенню коронавірусної інфекції. Це менше скупчення людей, це зменшення часу проведення богослужіння, це зменшення кількості богослужінь на протязі дня, це рекомендації про проведення богослужіння на відкритому повітрі. Ну і далі представники релігійних конфесій змушені самі прийняти такі заходи, як цілування обрядових речей, це Євангелія, хрести, образи. Ну, звичайно, ми рекомендуємо користуватися дезасобами в приміщеннях культових споруд. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, станом на 7 ранку в світі зареєстрували 119 120 випадків коронавірусу в понад 100 країнах світу. Від інфекції померли 4284 людини. Видужили 65 765 осіб. Найбільше хворих у країнах Європи зараз є в Італії – 10 149 людей. В Україні зареєстрували один лабораторно підтверджений випадок COVID-19, повідомив заступник міністра охорони здоров'я України Віктор Ляшко. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.